Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський поспілкувався з журналістами. Інтерв'ю, до речі, відбувалося на таємній базі. Головком Збройних сил розповів, коли чекати F-16, заговорив про реальність повернення Криму та вихід на кордони 91-го року. Ви на каналі Новин, мене звати Олексій. Давайте далі докладно про це все поговоримо. І почнемо з того, що Україна вже понад 2 роки очікує такі потрібні винищувачі F-16, і вони от-от мають прибути. Але коли настане це от-от, досі невідомо. Журналісти зазначили, що голландці та інші союзники заявили, що F-16 незабаром прибудуть. А й уточнили, про яке незабаром взагалі йдеться мова. Цього тижня або, можливо, в серпні. І ось що відповів головком. «Я знаю, що F-16 буде, але я не можу вам розповісти про це, на жаль», – пояснив Сирський. А також варто нагадати, що кілька тижнів тому під час прес-конференції Володимира Зеленського він заявив, що Україна отримає серйозне посилення ППО, а також F-16. Але ця кількість F-16 все ще буде недостатньо, аби переламати фронт. А також журналісти запитали, як зупинити просування РФ. Сирський не приховує, що Російська Федерація атакує українські позиції на багатьох напрямках, але заявив, що просування РФ можна і реально зупинити. Перш за все, це залежить від наших мужніх солдатів та офіцерів, сказав головком. За його словами, досить часто стійкі та героїчні українські підрозділи перемагали більші угрупування ворога. Як приклад, головком навів останню спробу росіян захопити Харків і сусідню Сумську область, і це їм не вдалося. Сирський додав, що спроба Путіна створити так званий коридор безпеки поруч із кордоном Росії була зірвана. Щодо чуток, що Москва планує черговий штурм на півдні Запорізької області, то якщо це станеться, ми можемо дати їм хорошу відповідь, сказав Сирський. Загалом Сирський описав такі повзучі перемоги Росії як тактичні локальні досягнення, а не оперативний прорив, наприклад, захоплення якогось великого міста. Ну а далі дуже цікава новина. Польща готуватиме бійців, так заявив Сирський. А він пояснює, що одна ініціатива формується в сусідній Польщі. Невдовзі закордонних українців запросять до нового легіону. Навчання відбуватиметься в самій Польщі, створюючи довіру між чоловіками та офіцерами. Згодом легіон буде перекинутий на передову. Такий підхід Сирський віддав Зеленському в заслугу. Також Сирський згадав про втрати. Він зазначає, що Росія досягає успіхів на фронті просто приголомшливою людською ціною. І втрати армії РФ втричі вищі, ніж в Україні, а на деяких напрямках навіть більше, ніж втричі. Сирський зазначив, що йому під час вибору тактики бою важливо зберегти життя людей. Тоді як російські командири відомі тим, що жертвують величезною кількістю піхоти, щоб просунутися там на 100-200 метрів. Він також зазначив, що не готовий досягати цілей за будь-яку ціну, аби кидати своїх людей у м'ясні атаки, зазначив Сирський. Далі Сирський зазначив, що російські війська мають значну перевагу перед Україною в силах та засобах. В техніці співвідношення становить 1 до 2 або 1 до 3 на їхню користь. Через 2,5 роки повномасштабної війни російська армія все ще набагато краще забезпечена ресурсами. У них більше танків, бойових машин піхоти, солдатів. За словами Сирського, їх початкові 100-тисячні сили вторгнення зросли до 520 тисяч, а до кінця 2024 року їхня чисельність може зрости до 690 тисяч. Від 2022 року кількість російських танків подвоїлась від 1700 до 3,5, артилерійських систем побільшало втричі, а бронетранспортерів від 4 тисяч до 8. А у противника значна перевага в силах і засобах. Тому для нас питання постачання від західних партнерів якісної зброї справді на першому місці. Також Сирський наголосив, що Україна зробить все можливе, щоб вийти на кордони 91-го року та звільнити громадян на окупованих територіях. Сирський нагадав, що морські безпілотники
Потопили близько третини Чорноморського флоту РФ. Таким чином, Кремль був змушений вийти з порту Севастополя в окупованому Криму після низки українських атак. Термін можливого знищення Кримського мосту головком не назвав, але наголосив, що Київ планує повернути Крим під контроль України. Як Збройні сили України будуть це робити, звичайно, це велика військова таємниця. Але це реально, зазначив Сельський. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.